вітання в ефірі «Тема дня». Президент Володимир Зеленський сьогодні представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації. Це Ігор Сополь. Як це було, я пропоную переглянути у сюжеті. Об 11-й годині біля облдержадміністрації зібралися люди. Серед них – ветерани російсько-української війни. Ні капітуляції, ні продажі землі. І ще дуже багато є питань, які хочемо задати людині, яка буде представлена на очільника області. Хочемо запитати, як буде проводити розподіл ДФРР, тому що ми знаємо, що попередня влада проводила по своєму розподіл ДФРР, чи буде пропорційно йти по округах. Було б добре, якби гарант мав діалог з народом України. Я бачив це відео, що він поїхав в Золоте спілкуватися з громадянами України, але мені цікаво, чи він буде сьогодні спілкуватися з громадянами України, які живуть в Тернополі. Також тому що ми маємо свою думку на рахунок всіх цих подій. Під облдержадміністрацією також зібралися представники державного підприємства «Укрспирт». Голова профспілки цього підприємства Віталій Сосницький зачитав звернення працівників підприємства, які виступають проти законопроєкту, який 23 жовтня запропонував Володимир Зеленський. Це демонополізація спиртової галузі України. Ми хочемо донести: правильна приватизація, раз, ні скороченню працівників і ні імпорту спирту. Це три меседжі. І закон про обов'язковість використання біоетанолу в паливах дасть можливість запустити ряд підприємств. Оце наша вимога. На президента з плакатами чекають працівники служби автомобільних доріг. Зарплата заборгована з лютого місяця. Заборгована зарплата, розвалюється державна дорожня система, і тому ми хочемо, щоб нас гарант побачив і зверне увагу на область чи на дорожників. На зустріч з президентом прийшла тернополянка Галина Ходань. Дуже рада, що він приїжджає до нас. Я писала 10 років кругом, обращалася за опалення. І з мене, якого я не маю, і забирають з мене пенсію 10 років. І я хочу йому вручити це письмо, і дуже рада хочу вручити йому квіти, бо я його люблю. Президент Володимир Зеленський приїхав до Тернопільської облдержадміністрації об 11:30. Ганьба! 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 У холі президента зустріли батьки вбитого торік 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Вони передали йому лист з проханням взяти під свій контроль розслідування вбивства сина. І щоб потрапити на зустріч з президентом, потрібно було пройти через металошукачі. Це зал Тернопільської облдержадміністрації. Президента поки що немає. Тут зібралося, за словами прес-секретаря облдержадміністрації, близько 200 людей. Вони зараз очікують на представлення нового голови облдержадміністрації Ігоря Сополя. Президент представив голову облдержадміністрації Ігоря Сополя. Дякуємо вам. Будь ласка, якщо хочете, пару слів. Вельмишановний пане президенте, ветерани, захисники України, шановні колеги, пані та панове. Насамперед, я хочу подякувати Володимиру Олександровичу за високу довіру. Для мене це велика честь і водночас велика відповідальність. Я буду докладати усіх зусиль, аби виправдати цей кредит довіри. Тернопільщина – це край з великим промисловим, аграрним, науковим та туристичним потенціалом. Потенціалом, який ми разом з вами повинні розкрити і розвинути. Хочу запевнити, що я відкритий для усіх порядних людей, які готові працювати чесно і прозоро.
які готові інвестувати в економіку, в інфраструктуру та в соціальну сферу нашої області, а також які готові створювати нові робочі місця. І це буде одним із пріоритетів в моїй роботі. У нас багато проблем, але ми разом з вами зможемо їх подолати. І на завершення, користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх краян і закликати до спільної праці на користь нашої Тернопільської області. Варто сказати, що через прес-службу Ігоря Сополя ми запрошували його сьогодні взяти участь у нашому ефірі, однак він не прийшов, посилаючись на зайнятість, тому очікуємо з понеділка, що у нього час таки з'явиться. І сьогодні про новообраного губернатора ми говоримо із Ігорем Проциком, директором Центру суспільних досліджень «Поляс». Вітаю нас. Вітаю. У студії. Розпочнемо з новообраного губернатора. Як вам його кандидатура, що ви можете про нього сказати? Ну, кандидатура, напевне, в якійсь мірі, вона, можливо, наскільки десь очікувана. Очікувана. Три місяці ми взагалі були без губернатора. Пам'ятаємо, що Степан Барна пішов у відставку в червні. Так, так. Тобто, фактично, можемо сказати, що попередній голова адміністрації пішов після того, як склав повноваження після президентських виборів, так, і фактично, а цей час в області був тимчасово виконуючий обов'язки, відповідно, як це передбачено. Ось, а щодо Ігоря Сополя, то, ну, його десь кандидатура в якійсь мірі розглядалася як одна із варіантів, хоча в ЗМІ ми бачили велику кількість варіантів, претендентів, так, які навіть подавали свої декларації, що вже свідчило, тобто, де вони вказували, що вони є кандидатами на посаду, як це передбачено законодавством. Ось. Але, ну, ми бачимо, що діючий президент призначає по областях і на різні посади досить відомих йому, скажімо так, в якійсь мірі близьких йому людей. Тобто це або із його, скажімо так, попереднього бізнесу чи сфери діяльності, або ті, які близькі до нього. Чи десь навчалися разом, чи були друзями, чи однокласниками і так далі. Так? Тобто, на жаль, бачимо, що ця традиція зберігається і, на жаль, при Володимиру Зеленському, тобто, не віддається перевага фаховим професійним якостям і професійним людям, тобто, більшим просто таким. Чи, так, а все ж таки наближеним, хоча можна сказати про Ігоря Михайловича, що він все ж таки не мав дотичності до державного управління раніше прямого, скажімо так, хоча він був депутатом Хоростівського міської ради, був також кандидатом, ми пам'ятаємо, до Верховної Ради по 166 виборчому округу, але не став депутатом. Тобто, в принципі, якась така, я вважаю, такі попередні знання в нього, державне управління, напевне, є, але такого глибокого, глибинного розуміння тих процесів, які відбуваються, напевне, він буде все ж таки навчатися, я вважаю, в процесі свого управління. Це більше добре чи погано? Мінус чи плюс? Ну, я вважаю, що є в якійсь мірі мінус. Чому? Тому що я вважаю, що він напевне собі візьме досить кваліфікованих заступників. Не виключено, що це будуть заступники, які вже працювали або навіть працюють вже в системі чи обласної державної адміністрації, чи органів місцевого самоврядування. Ось, ну, ми бачимо, що, на жаль, політична партія «Слуга народу», як така, її обласний осередок чи місцевий осередок, поки що ми про нього дуже мало знаємо. Тобто, ми не можемо говорити, що це будуть кваліфіковані кадри, якісь ті, які пов'язані з політичною партією, яку він фактично представляє. Ось, тобто, я думаю, що це будуть ті, скажімо так, люди, які вже працювали або навіть працюють в системі чи обласної державної адміністрації, чи взагалі місцевого самоврядування. От, і, тобто, вони будуть в якійсь мірі спочатку, напевне, більше таку брати на себе ініціативу в цьому плані, але я думаю, що з часом Ігор Михайлович все ж таки вже більше заглиблюючись в систему управління і тим більше систему децентралізації, так, оскільки ми розуміємо, що зараз багато повноважень передається на місцевий рівень, тобто на рівні ОТГ, міських рад і так далі. От, я думаю, що він зможе гідно виконувати свої обов'язки. Дійсно, про нового керівника облдержадміністрації не так багато інформації, однак те, що є, я пропоную зараз переглянути у короткій візитівці.
Ігор Сополь, 45 років, підприємець, безпартійний. Народився в Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області. За фахом – інженер-механік. 13 років працював на різних посадах на Хоростківському цукровому заводі. З 2017 року керівник Федерації футболу в Хоросткові. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним структурним підрозділом товариства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». 9 жовтня уряд розглянув розпорядження президента про призначення керівників обласних та районних держадміністрацій. Серед них – призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. На жаль, про більшу обізнаність нового губернатора із проблемами області ми інформації не маємо. Як ми вже говорили, він балотувався від 166 округу на дострокових виборах. І коли Суспільне проводило програму «Виборчий округ співбесіда», він, на жаль, відмовився від ефіру. Тому ми не мали можливості з ним поспілкуватися. І вкотре нагадую, що очікуємо його на нашому Суспільному, на UA Тернопіль з понеділка. І що він знайде такий час. Я пропоную ще зараз переглянути аналіз декларації Ігоря Сополя за 2018 рік. Ігор Сополь, згідно поданої декларації, за 2018 рік заробив 965 тисяч гривень від підприємницької діяльності і отримав трохи більше 44 тисяч гривень зарплати. У нього також є грошові активи готівкою – 350 тисяч гривень, 7 тисяч доларів і 6,5 тисяч євро. На ім'я його дружини взято кредит – 19 тисяч 70 гривень. Як свідчить його декларація, його сім'ї належить квартира площею 68 метрів квадратних, магазин площею 50 метрів квадратних, МАФ площею 30 метрів квадратних та будинок в увислі Гусятинського району площею 120 метрів квадратних. У декларації також зазначено, що його дружина Ольга Сополь є власником 27% гуртожитку в Хоросткові. Загальна площа власності – 178 квадратних метрів. Стосовно транспортного засобу, то Ігор Сополь задекларував автомобіль Toyota Camry 2014 року випуску. Бачимо таку невелику тенденцію, що керівники, новообрані керівники адміністрації є представниками бізнес-кола, в тому числі Ігор Сополь. Як ви вважаєте, це хороше? З однієї сторони, це є плюс, так, оскільки вони десь вже мають досвід якогось управління, вони вже бачать реальну економіку, так, вони працюють в підприємницькій діяльності, вони бачать, з чим стикаються підприємці в своїй діяльності, як і співпраці з органами там, місцевого самоврядування, в плані отримання різних дозволів з податковою адміністрацією, з іншими органами, так, ті, які здійснюють перевірки. Ось. З іншої сторони, ми розуміємо, що рівень управління навіть територіальним підрозділом одного з підприємств – це один рівень, а рівень управління всією областю – це зовсім інший рівень підприємств, управління, точніше, так, тобто це досить значні масштаби, так, це розуміння в різних галузях економіки, ось, хоча ми розуміємо, що, тобто, цей рівень управління йому буде, це все ж таки якісь певні переваги він буде мати. Знову ж таки, губернатор Львівської облдержадміністрації був обраний досить незвичним чином. Ми знаємо, що там три кандидатури Володимир Зеленський запропонував в Фейсбуці і дав можливість людям вибрати. А в нас таким чином не обирався губернатор. Наскільки це справедливо чи несправедливо і взагалі чи нормально, що була така процедура обрання Маркіяна Мальського, нагадаю. Так, я думаю, що це пов'язано, в якійсь мірі є політичний момент, так, тому що ми розуміємо, що Львівська область – це одна із областей, яка не віддала більшості голосів під час президентських виборів за Володимира Зеленського. Якщо не помиляюся, це єдина область, принаймні в Західній Україні, яка точно, тобто не віддала йому більше 50% за нього голосів. Тому я думаю, що він, розуміючи специфіку регіону, він вирішив поступити таким чином. Так? Тобто дати на відкуп, скажімо так, місцевій громадськості і взагалі тобто, людям, щоб вони мали можливість проголосувати таким чином, обираючи собі керівника.
в Тернопільська тій мірі область він... також десь на грані практично була, коли говорити про вибори президента, і майже 50 на 50 було голосування. Ну так, але ми розуміємо, що якщо порівнювати, можливо, Тернопільська область не була настільки, ну, по-перше, ми розуміємо, що, я думаю, що кандидатур було досить мало, хоча все ж таки місцеві політичні еліти через ті чи інші, скажімо так, шляхи доступу до адміністрації президента чи до Офісу президента України, наскільки мої джерела говорять, тобто досить активно пропонували кандидатури на посаду голови обласної державної адміністрації. От, але тому я думаю, що все ж таки президент поступив таким чином, що він вирішив зробити ставку на свою людину, людину, яку він десь вже знає з 95-го кварталу, мається на увазі, він досить був активним прихильником, і є, напевне, прихильником Ігор Сопель. Ось, тобто я думаю, що через брак кадрів. Брак кадрів, відповідальних кадрів, тим більше, що відповідати за область, а ми розуміємо, що проблем в області вистачає, сьогодні вони піднімалися під час наради, це і що стосується і спиртової галузі, і дорожнього господарства, і виплати, і заборгованості за заробітні плати як бюджетникам, так і самим дорожникам, так і діяльність тих же ж самих правоохоронних органів, піднімалось питання щодо нелегального спирту і лікеро-горілчаних виробів. З іншої сторони, ми дійсно нашу область, скажімо так, президент похвалив в плані аграрного сектору, так, оскільки область є одна із найбільших, яка забезпечує, скажімо так, аграрний сектор в межах країни. Тому ми бачимо, що є отакі різні погляди, так, і ну, Тернопільську область вирішив президент призначити таким чином керівника адміністрації. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. До речі, питання Укрспирту. Сьогодні президент так виокремив, я б сказала, на тлі інших проблем. На вашу думку, чи це дійсно основна проблема області зараз? Чи, можливо... Ну, було багато думок щодо того, що дійсно в нас, якщо не помиляюся, 11 спиртзаводів, 4 з яких лише працюють, була озвучена така цифра, і те вони працюють лише певний період часу протягом року, тобто вони не працюють протягом року, але незважаючи на це, все одно дуже велика кількість спирту продається нелегально, він навіть, президент таку цікаву річ сказав, коли ви просто в Гуглі введете горілка, там Тернопіль, так, і вам, тобто, будуть пропозиції купити нелегально спирт. Так, тобто це говорить про досить значний рівень, якщо не помиляюся, навіть близько 50% рівень, тобто нелегального спирту добігає до 50% в порівнянні з легальними його продажами. Так, тобто досить велика кількість. Я вважаю, що, ну, і це впливає на рівень сплати податків. Так, от президент навіть говорив про те, що чому не будуються дороги за рахунок обласного бюджету, чому немає побудованих нових доріг. Тому що рівень бюджету цього не дозволяє. Так? І з іншої сторони, тобто, є дуже високий рівень тіньового сектору економіки. От, і тому, фактично, президент на це звертав увагу, для того, щоб він запропонував, напевне, один із механізмів наповнення обласного бюджету. Так? І також державного бюджету. Про це і говорив Тимофій Милованов, який також презентував шляхи виходу із кризи і що стосувалося приватизації спиртових заводів. Як це зробити правильно, щоб держава залишилася, скажімо так, в плюсі, тобто фактично не втративши певних коштів і тим самим збільшивши рівень доходів до обласного бюджету. Тобто десь були запропоновані такі різні джерела, хоча і багато говорилося і про дорожню сферу, так, і про рівень заборгованості заробітних плат. Тобто десь обговорилися ті проблеми. Я вважаю, що це непогана практика, коли президент так приїжджає не просто представити, не просто представити голову адміністрації, так, а обговорити ті проблеми. От, ну, я думаю, що про результат цієї наради варто буде говорити через певний період часу, тобто які все ж таки рішення будуть прийняті. Але ми розуміємо, що ці рішення мають стратегічний характер. Так, вони не вирішуються за день, чи за два, чи за місяць. Інколи потребують навіть прийняття законів. Повернемося до губернатора. Наразі маємо нового губернатора, але заступники залишаються ті самі, і керівники управлінь і департаментів залишаються ті самі. Тобто, як далі буде виглядати процедура? Це потрібно буде узгоджувати нових кандидатур з Кабміном, чи ні? Чи новопризначений губернатор це робить сам? Якщо говоримо про начальників управлінь і відділів, то в деякій мірі буде об'єднання за тою аналогією, за якою було об'єднання міністерств.
Так, якщо ми говоримо, наприклад, про Міністерство культури, молоді та спорту. Так? Тобто, я думаю, що така приблизно реорганізація буде на рівні обласної державної адміністрації, на рівні інших структурних підрозділів. Але, тим не менш, я в цьому переконаний, що оскільки на більшості посад, на цих посадах працюють люди все ж таки більше професійні, ніж політичні, якісь певні особи, тобто більшість із них збереже свої посади, можливо, просто в іншому статусі, вони будуть не начальниками там управління відділів, а можливо там чи заступників, рівні заступників, але все одно будуть виконувати таку основну роботу. Щодо заступників, то я думаю, що ті заступники, які є сьогодні, вони в деякий час будуть працювати для того, щоб ввести в курс справи безпосередньо самого голову адміністрації протягом якогось періоду часу. З часом, я думаю, що заступники, можливо, зміняться, так, оскільки десь змінюється політична кон'юнктура, вони будуть так, вони будуть погоджуватися з Кабінетом міністрів, от, але все ж таки тут головну, скажімо так, скрипку буде відігравати безпосередньо голова адміністрації, який буде пропонувати своїх людей, от, але не виключено, як я вже зазначав, що це будуть люди, які нам відомі, тобто ті, які знають ту чи іншу галузь, наприклад, чи це буде гуманітарний блок, чи це буде, наприклад, там економічний блок, чи якийсь промисловий блок, чи аграрний блок, так, тобто я думаю, що це будуть відомі нам люди вже, оскільки, як я вже зазначав, на мою, ну, ми зараз не бачимо, щоб партія «Слуга народу» мала якусь, скажімо так, досить велику лаву запасних, так, тобто тих і тим більше професійних, не просто людей, а професійних людей, тому що тут потрібно працювати. Тут мало просто ходити, відкривати певні заводи, підприємства, чи просто щось презентувати. Так, тут потрібно працювати, треба бути в темі. Окрім цього, ми поспілкувалися із попередником Ігоря Сополя, Степаном Барною, який, нагадую, пішов відставку в червні, і він розповів, які виклики стоять тепер перед новообраним губернатором. Пропоную послухати. Не дуже буде легко працювати новопризначеному голові обласної державної адміністрації. Тому особливо вітати з чимось я не маю з чим. Але тим не менше хотів би побажати йому успіхів, бо розумію, що та відповідальність, яка лягла на нього, надзвичайно важлива для нашого Тернопілля. І я сподіваюся, що він максимально зможе ефективно використати ту можливість, яка в нього з'явилася. Проте хотів би зазначити кілька проблемних питань. Перше – це питання кінця року. Глобально в розрізі Тернопільської області кожного року виникають питання виплат заробітних плат освітянам і медикам. В цьому році ми вже прогнозуємо на кінець року з листопада місяця майже 150 мільйонів гривень потенційної заборгованості по заробітній платі. Дуже важливо, щоб голова обласної державної адміністрації максимально використав можливості впливу на Кабінет міністрів, президента України і вирішив це питання, щоб люди пішли на Новий рік з виплаченою заробітною платою. Друге питання – це питання капітальних вкладень в регіон. І в процесі формування державного бюджету на наступний рік я би хотів, щоб та динаміка, яка була збережена у розрізі останніх років, яка стосується будівництва доріг, зокрема державних, була збережена. Щонайменше 3 мільярда гривень у розрізі минулого року було спрямовано тільки капітальне вкладення з боку держави. А ми чекаємо, що в цьому році і в наступному році ця динаміка як мінімум збережеться. І не кажучи вже про проблеми, котрі пов'язані з завершенням адміністративно-територіальної реформи, реформи, котрі очевидно є, ми не знаємо, коли вона буде завершена, чи вона буде завершена в травні місяці, чи в жовтні місяці, але для голови обласної державної адміністрації Ігоря Сополя надзвичайно короткий є термін, час для того, щоб максимально ефективно використати свої можливості для розвитку області. Три головні зміни, які ви започаткували і вважаєте, що новий голова має їх продовжити? Перше – це завершення реформи децентралізації. Зараз на цей момент створено 53 об'єднаних територіальних громад і практично 60% жителів області охоплено громадами. Друге – це завершення реформи медицини і реалізацію проєкту «Доступна медицина». Мною був започатковано проєкт, пілотні проєкти, пов'язані з придбанням машин екстреної медичної допомоги. Це 50 машин має бути закуплено в цьому році для медицини в області. Друга позиція –
це реалізація проєкту «Доступна медицина» передбачає завершення будівництва 19 амбулаторій та придбання ще 130 машин по програмі ще Петра Порошенка, президента, «Доступна медицина». Ці кроки ще будуть надалі реалізовуватися. В цьому році ми планували також почати реалізовувати проєкт реконструкції дороги М-19. В бюджеті на 19 рік було передбачено майже 900 мільйонів гривень на реконструкцію дороги Тернопіль-Чортків, Заліщики, Чернівці. На жаль, ці гроші були перерозподілені і спрямовані на дорогу Дніпропетровськ, вірніше Дніпро, Маріуполь. Хотів би, щоб ми до цього питання повернулися в наступному році і продовжили стратегію з'єднання Тернополя з навколишніми обласними центрами. Хотів би зазначити, що з 5 пріоритетних напрямків, а це Тернопіль-Львів, Тернопіль-Кременець-Рівне, Тернопіль-Хмельницьк, ми вже зробили, лишилося ще зробити Тернопіль-Чортків-Чернівці і Тернопіль-Бучач-Івано-Франківськ. Бажаю успіхів новопризначеному голові адміністрації. Все, що стосується мене як Степана Барни, я готов допомогти. Я вірю в те, що спільними зусиллями ми зробимо. Що ж, сподіваюся, ми скоро почуємо бачення Ігоря Соболя стосовно вирішення проблем, про які згадав Степан Барна. Наш ефір вже завершується. На кінець, що можемо сказати, які прогнози, які зміни очікувати найближчим часом від нового керівника? Дуже коротко. Я думаю, що для нового керівника буде основним випробуванням це прийняття бюджету області на наступний рік. Тобто це буде формування нової, скажімо так, більшості в обласній раді під нового керівника, яким чином будуть переформатовуватись ті чи інші політичні сили. Ми побачимо, тобто, чи буде мати підтримку новий голова адміністрації в обласній раді, оскільки ми розуміємо, що бюджет все ж таки приймається в обласній раді. А безпосередня підтримка, я думаю, з кабінету міністрів і президента він буде мати. Ну і також народні депутати, які ми знаємо, що більшість є від цієї політичної сили. Але все буде також залежати від нього особисто, від його професійних навичок, від його бажання вчитися, швидко набиратися нових навичок і працювати на благо області і всіх мешканців. Я вам дякую за розмову. Нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Ігорем Процеком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вам дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося на UA Тернопіль. До побачення.